Так. Любиш, щоб все було файно промощено. Так. Готово. Ролан? Привіт. Зачекай, дай доїсти. І сьогодні... Може, потім доїсти? Знову лосіння номер 2. Слухай, ти вже поїв? Для чого і навіщо? Так. А я от не поїв, так що почекай. Всі соцмережі. Добре. Не виглядає, я вже не можу дати відповідь навіть на всі повідомлення. Всі хочуть лосіння, всі одночасно. І просто пробіж. Так, стривай. Поки я доїдав це блюдо, я сходився на думці, що я не знаю, хто ти. Ну, я... Хаймес. Як-як? Глиномес? Ні, Хаймес. Хурмус? Хаймес... Герпес? Ні, я ха... Хігмес. А, Хаймес! Що, зразу так не сказав? Та я сказав. Що? Давайте вже почнемо. Що би ви сказали? Ой, не ті питання, а чому ви вирішили знімати відео? Ну, бо коли я ще, будучи підлітком, десь мені вдавалось вирвати камеру і я зміг знімати якесь відео, у мене завжди була одна проблема. Як їх розповсюджувати? Ні інтернету, ні іншого нічого не було. Єдиний був варіант – це давати касету друзям, вони щоб дали своїм друзям, подивились з друзями. Як правило, майже на першому чи другому другу ця касета пропадала. Він не пам'ятав, де дав, кому дав. Можливо, він просто поверх неї записував якесь порно. І тому, коли зараз з'явився інтернет, YouTube, то це було наче сповнення моїх юнацьких мрій. А мені дуже подобаються твої відео, особливо, де ти грав в Warframe. Слухай! Що таке? Давай на ви. Добре. Ой, точно. А що надихнуло вас на створення відео «Війна блогерів»? Ну, на знімання будь-яких відео мене надихає саме життя. Різні життєві ситуації відбуваються. Потім в мене мозок якось це все компонує в одну композицію і з'являється ідея для відео. Просто бум і приходить. Знаєте, після «Володаря перснів» це моя найулюбленіша трилогія чого-небудь. Як ви дізнались про Ютуб, до речі? Коли я дізнався про Ютуб, я вважав його взагалі непотрібною річчю, тому що він такою і був. Це був не більше як відеохостинг. Ти міг туди заливати виключно відео, там зразу був плеєр, його можна було подивитися, якщо ти дав посилання своєму другу в ICQ. Все, більше не було ніяких каналів, я заходив на Ютуб, там були якісь тупі відео, в більшості домашні, там хтось кудись йде, щось, якісь дні народження, ну коротше, одні тупості. І я тому надовго взагалі поклав на YouTube, я не розумів, для чого він взагалі потрібен. А хочете знати, як я дізнався? Ні. Дудь буде Хаймес, Хаймес буде Дудь. Топ-5 україномовних каналів, які, на вашу думку, топ. Ну, знаєш, я не прихильник Укритубу, але декілька каналів знаю. П'яте місце, мабуть, канал Хеларків ТВ. Четверте, мабуть, Укрпригодна втеча ЮА. Третє місце, Ярулас ТВ. Друге місце, Назар Дорекс. Перше, Андрій Анвітюк. Зрозуміло, мені, наприклад, теж подобається Укрпригодна втеча ЮА. Всім байдуже. Яке ваше відео вам до вподоби? Це, мабуть, як стати ютубером номер 1. А яке найменше? Один презик на двох. Ось мені всі ваші відео подобаються. Ага, тобі ще, напевно, Вітюк подобається. Але ви його поставили на перше місце в топі. Слухай, Хурмус, Геймес, Герпес, давай швидше, в мене мало часу. Добре. Дудь буде Хемес, Хемес буде Дудь.
А знаєте що, містер Ролан? Що? Мені вже осочертіло те, як ви мене принижуєте. Я цього більше не потерплю. Або ви будете зі мною говорити як з нормальною людиною, або ідіть звідси. Знаєш, Хаймес, ти мене вибач. Я просто боявся говорити з таким шикарним ютубером, як ти. Коли я побачив, наскільки годний контент ти робиш, мені стало соромно. Соромно за все, що я робив. Тому я і поводив себе як імбіцил. Насправді я не такий. Правда? Ні, іди нахуй!